Всім привіт! Ви на каналі Містер Едуард. І сьогодні я покажу свою колекцію попрыгунчиків. У мене їх 16 штук, і я покажу кожен якого кольору. Оцей попрыгунчик, він жовтого кольору і класний. Мені він дуже подобається. А вам як? Кажіть, що класний, правда? Ще у мене є от такий прозрачний. Він хоча б прозрачний або красивий. У мене є от такий розовий. Він помальований білим кольором. Є у мене ще от такий червоно-жовтий. Він теж класний. Він мені подобається теж. Ще у мене є от такий маленький фіолетовий, синьо-жовтий, фіолетово-розовий, теж, бачите, плямами помальований, ще от такий подібний, але трішки інакший. Є у мене от такий ще зелений, у ньому якась рідина біла, бачите? Ще є у мене от такий зелений, є у мене ще синій, зелено-білий от такий, оранжевий, червоно-жовтий от такий і оранжевий. Кому любиться моя колекція, ставте лайк. Ставте лайк, підписуйтеся на канал Містер Едуард. Всім пока! І якщо мій канал набере 50 підписчиків, то я розіграю попрыгунчик. Всім пока!